Давай на прикладі області, яку ти найкраще знаєш, от які драйвери розвитку ти бачиш в Чернігівщині? Напевно. Да. От іще такий приклад по стратегічному баченню. Да? От у нас зараз найбільший такий інвестиційний проєкт в області державних інвестицій саме це будівництво дороги Ніжин-Прилуки. Ми закінчує держава в цьому році її. Асфальтової дороги. 1,5 мільярда гривень вона коштує. Це там абсолютно астрономічна сума по попереднім рокам. Але була ситуація, бо окрім, скажімо, голів ОТГ, є ще народні депутати. Да. І от народні... А ще особливо мажоритарники. Мажоритарники. Да. І коли ще було зрозуміло, що прийдуть такі гроші, а не було зрозуміло, на що їх витрачати. Кожен хотів собі на округ щось зробити. У нас там 6 округів, і відповідно 6 депутатів бачили це зовсім по-різному. І тоді дуже, скажімо так, правильно, що я зустрівся з Кубраковим зарані, ще на етапі планування, то, що називається, на етапі визначення стратегії. І кажу, от дивіться, він каже, от дивіться, такі, ми отак от хочемо, тут народні депутати, вони от бачать, що це, ну, там, треба від... таку, скажімо, не головну дорогу. Кажу, дивіться, ось область, і оце головна дорога, фактично, вона з'єднає Чернігів, Ніжин і Прилуки, три найбільших міста, і потім вихід на Пиряти, на Полтавську трасу. Це найбільш важливий проєкт, і його саме так треба робити. Кубраков каже, да, дійсно, я погоджуюсь, це найбільш логічно було би, а не те, що пропонувалось там такими. І держава акумулювала гроші, вони ще щось додали, бо кажу, бо тут ще важливо до Пирятина дотягнути цю дорогу. Каже, да, ми тоді ще зможемо щось збільшити. І ось цей проєкт, він побудований, і люди дуже... дороги — це те, чим користуються мільйони людей.